фразеологізм «ожиданиями сыть не будеш» в українській мові звучить як «жданиками не наїсися» і використовується у випадках, коли хтось обіцяє зробити що-небудь, але обіцяного не виконує. Як сказати «без сучка і без задорінки» українською? Цей фразеологізм дослівно не перекладається, а рідною мовою звучить так. Чисто голки не підточиш, нема до чого причепитися, або гладесенько-рівнесенько, і означає виконувати щось дуже якісно, щоб не було претензій.